Вот командир батареи Филиппов Алексей, Вася Комов, старшина. Это Леша, он техником был, ну и ваш покорный слуга. Сергій Галагуз показує нам старі світлини. На них 21-річний зенітник їде в колоні техніки на Кандагар. На той час випускник Полтавського вищого зенітно-ракетного училища був командиром відділення артилеристів. Завдання підрозділу – супроводжувати колону та прикривати її. Сергій перший бій з душманами запам'ятав на все життя. В тумані. Вийшла ситуація така, що танкісти под увалом стріляли, пытались гасити пулеметну точку. Снаряд пробиває до валу. Ну, тоді нам команду дали, то ми погасили, там віддувало, нічого не залишилося. Місцеве населення мирне, здавалося, будень, згадує Сергій, вночі брало до рук зброю і стріляло по наших солдатах. Душман, не душман, неізвісно. Поэтому оружие, діти, от на мотоциклі їдуть, у нього автомат за плечами. Пацан 13-14 років. Афганістан, говорить Сергій, здався йому середньовіччям. Інші традиції, релігія, менталітет, закони та устрій життя. Інтересно було за людьми наблюдати. Їде барбухайка, так називаємо. Ну, це звичайна машина, гружена яким-небудь товаром. Ну, капота нету, торчить один двигатель, кабіна, і от це все передвигається. Нормально, щоб не перегрівалося. З Афганістану повернулася вся рота. Далі служба в Казахстані. Після розпаду СРСР Сергія направили служити в Україну. А через 30 років кадровий військовий знову взяв до рук зброю. Влітку 2015-го добровольцем поїхав у зону антитерористичної операції. Іноді задумуєшся, як? Это Афганистан. Да, мы выполняли интернациональный долг, мы выполняли приказ, мы верили в это. Мы в это верили. А сейчас мы защищаем свою страну. Тепер Сергій – заступник командира дивізії. Костянтинівка, Миколаївка – серед найгарячіших Зайцеве. Когда у нас объявляют тишина, жена звонит, говорит, а что у вас там стреляют, то там стрельба была очень сильная. З гордістю Сергій показує почесні нагороди – медалі та ордени двох воїн. Самое первое за боевые заслуги – это за Афганистан. Это не за звитягу, Это, если мне память не изменяет, это мне в 16-м году, когда приехал в Полтаву, вручили. Афган та АТО, говорить Сергій, йому допомогли пережити дві речі – дружба та любов. На війні чоловік знайшов товаришів, з якими й досі підтримує зв'язок. Встречаємося на Зеленому острові на Ворскле. Есть такое, есть просто, захотели встретиться, приехали кому-нибудь в гости, встретились. Повернутися додому живим допомагала думка, що на нього чекає дружина Галина. Війна накладає відпечаток, накладає. Характер у него, скажем так, и был не очень простой, да и у меня, и у всех людей, наверное, у каждого свои сложности. Но когда приехал оттуда, так, нелегко было. Сергій вже другий рік вдома. Відсвяткував 55-річний ювілей, член ветеранської спілки воїнів-афганців. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.